Добрий день! Знову і знову ми записуємо нові випуски для нашого подкасту. І сьогодні у нас дуже серйозна тема Президент України. Нагадаю, що у мене є сторінка на BuyMiCuffy, де ви можете мене підтримати. І е, бажаю вам приємного прослуховування і хорошого настрою! Отже, у нас сьогодні такий приємний день, лютий місяць. Ми вже чекаємо, коли закінчиться нарешті зима. Це вже останній місяць зими, лютий. Сьогодні, здається, 11 число, якщо я не помиляюсь. А місяць лютий короткий, всього 28 днів, тому скоро буде вже весна. Сьогодні не дуже холодно, але дуже сильний вітер. І в моїй кімнаті я сиджу, і я чую, як вітер гуде, як е, такий сильний звук, вітер дуже злий. Можливо, навіть ви почуєте. І сьогодні я хотів поговорити про нашого президента. Е, я собі налив кави. Знову чорної кави в чашку, і буду пити і розмовляти з вами, буду розповідати трохи про сучасну історію. Як ви знаєте, наш президент Володимир Зеленський був в Європі, в Британії, у Франції, в Брюсселі, і про нього всі говорили. І я подумав, чому б не згадати його, чому б мені розмовляти на цю тему, я думаю, вам буде цікаво. Я думаю, ви цікавитесь політикою України. Хоча, я, якщо ви помітили, я не дуже багато розповідаю про цю тему. Не знаю чому. Можливо, ви і так, ви і без мене можете багато чути, тому я вирішив вам не так багато розповідати, щоб ви трошки відпочили. Але іноді, але час від часу варто згадувати цю тему. Отже, наш президент Володимир Зеленський. Дуже важко написати його ім'я, і я помітив іноземним журналістам, іноземним дикторам важко вимовити його ім'я Володимир. Як тільки його не кажуть. Тому що е, варіанти написання його імені різні і в різних мовах читається по-різному, і бідні диктори, бідні журналісти не можуть вимовити. Тому я, до речі, недавно бачив це ім'я, недавно чув, і е, я подумав, що варто розповісти, як вимовляється принаймні, це Володимир. Володимир. І у нас, наприклад, був князь Володимир Великий 10 століть тому така відома особистість. Він був князем, тобто королем Київської Русі. І його ім'я теж було Володимир. Ну, наш президент Володимир Зеленський доволі молодий, йому 40 з чимось років. Я не готувався, як завжди, я спонтанно розповідаю, як завжди, я без підготовки розповідаю. Тому я точно не знаю, скільки йому років, але як ви бачите, він доволі молодий. 40, трохи більше, 40 років. Як для України, це дуже-дуже молода людина в політиці. Ну і як ви всі, мабуть, знаєте, він був раніше коміком, він був актором. Комедійного жанру він народився у місті Кривий Ріг, це таке індустріальне місто, велике місто в центрі України. Біля недалеко від річки Дніпро. Це Дніпропетровська область і велике місто. Кривий ріг. Як я вже сказав, там багато промисловості, багато заводів. І там ви наскільки я розумію. Там видобують руду, тобто там копалини різні метали із землі дістають. Я не дуже в цьому розбираюсь, але я чув, що цей регіон Кривбас називається Криворізький басейн. В цьому регіоні є багато цінних речовин, цінних матеріалів. Але е, Володимир Зеленський вирішив не займатися нічим, е, нічим таким е, пов'язаним із промисловістю. Він вирішив стати актором, він, він вирішив стати коміком, а потім він вирішив стати навіть президентом. І це було дуже-дуже неочікувано, оскільки всі його знали, як. Е, Людину, яка жартує, яка займається чимось несерйозним, і його жарти були дуже такі іноді несерйозні. Він перевдягався в різні смішні ролі, тобто зовсім ніхто не асоціював, ніхто не міг уявити, що він буде президентом. Хоча він в своїх жартах, у своїх виступах, він часто говорив про політику. Він часто жартував, часто сміявся з політиків, тому як би з одного боку він трохи був пов'язаний із політикою, але ну, ніхто не знав, що він сам стане політиком. Я випив трохи кави. Сподіваюсь, вас не дратує звук, коли я п'ю каву. І е, е, один день одного дня він оголосив, він сказав, що я хочу бути президентом України. І ми всі були в шоці, як це так? Е, це жарт. Спочатку ми подумали, що це просто жарт, що такого не може бути. Довго люди не могли це сприйняти, довго люди не могли повірити, і багато людей були проти цього. Багато людей не розуміли, що людина без досвіду, людина, яка ніколи не була політиком, людина, яка не розбирається, не має експертизи, як вона може бути президентом. Тому багато людей були проти, але інші люди були за, тому що люди дуже розчарувались в політиках, в таких стандартних політиках. Е, тому їм захотілося чогось нового. Людина, яка зовсім не пов'язана з політикою, повинна бути президентом. Е, от, частина людей так думала. Ну, і е, цих людей було більше, тому е, він став президентом. Він виграв вибори. Але інші люди були незадоволені. як це так. Він не має досвіду, він не вміє. І... Е, вони скептично ставились. Ну і він вже є президентом майже 4 роки. Непомітно час пройшов. Важко повірити, що аж 4 роки. І перші його роки він займався будівництвом доріг тобто він намагався зробити щось хороше, але при цьому багато людей в ньому розчарувались, тому що все одно в країні була корупція. Незважаючи ні на що корупція була. І от е, почалась війна, і е, Зеленський, наш президент, він залишився в Києві, він не втік, він не злякався, і е, частина людей до нього почали добре ставитись, почали його поважати, е, забули все погане про нього і стало його підтримувати. Ось так сталося. Я не буду казати цифри: скільки людей за, скільки проти, не буду висловлювати свою думку, не буду казати, це добре чи погано. Але я намагався об'єктивно розповісти про Володимира Зеленського. Тільки варто додати, що він є шостим президентом, що в нас за історію незалежної України це вже шостий президент. Наша країна існує вже 30, більше 30 років, і за цей час вже було 6 президентів. Хоча в інших країнах пострадянських, там такі інші там немає демократії справжньої, тому там президенти не міняються. Там один президент може бути президентом все своє життя. Я не хочу навіть називати ці країни. Але в колишніх пострадянських країнах після розпаду Радянського Союзу в багатьох країнах один і той самий президент всі роки десятиліття. У нас це не так, у нас президенти міняються часто, і це вже шостий президент, і вже його термін спливає, вже закінчується його термін. Бо у нас в Україні президент 5 років. Виконує обов'язки. Тобто в 2024-му через один рік вже мають бути вибори президента, але не знаю, чи будуть вони, оскільки зараз війна, зараз військовий стан. Подивимося, що буде далі. Отже, ми вже достатньо довго говорили. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете підтримати мене, купити мені каву на баймі Екафі. І почуємось у нових випусках. Також можете подивитись мій канал на Ютубі, підписатись на нього або на інстаграмі, я також є. Бажаю хорошого дня і до побачення!